Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що 4 авіабомби рознесли позиції, де нібито служив депутат Ляшко. Пишуть, що депутат нібито загинув, втім джерела ненадійні. Йде перевірка інформації. У той же час ось що точно факт. У мережі знову завірусилося свіже відео з екс-нардепом Олегом Ляшком та його охоронцем Євгеном Степанюком. Нещодавно його дружина запідозрила у замаху на неї та її охоронця, які розважаються в караоке з півом російської попси. Нині обидва є військовослужбовцями. Українці просять залуж аби ці немічні зняли форму та написали рапорти. Чому хтось не вилазить з окопів, а хтось бухає в тилу в караоке і робить вигляд, що воює? Слід зазначити, що невідомо, де та коли зроблено відео. Один із інтернет-користувачів розмістив його в коментарях під останнім постом Ляшка на його сторінці Фейсбук. Реакції екс-нардепа наразі немає. У той же час волонтерка Люба Шіпович пише. В коментарях до попереднього посту військові написали про гноблення солдатів офіцерським складом. Я хочу розповісти про те, як буває навпаки. Буває, що солдати командують офіцерами, особливо солдати з особливим прізвищем. Знаю кількох колишніх депутатів Верховної Ради, які дуже чесно служать в бойових бригадах. Хтось на бойових посадах, хтось на штабних і завдяки своїм зв'язкам допомагають затягувати допомогу в бригади. А ще я знаю, де як служить колишній нардеп Ляшко, той, який, приєднавшись до ЗСУ восени 22-го року солдатом, зараз на посаді начальника безпілотних систем 63-ї бригади. Незабаром дуже ймовірно очолить батальйон ударних БПАК. Можна було б подумати, що така стрімка кар'єра від солдата до старшого офіцера. Офіцери ж якось будуть малювати, щоб комбатом зробити. Зумовлено особливими уміннями, повагою побратимів, тільки не в цьому випадку. 63-ї бригади, особливо з ротою ударних ВПЛА, наш фонд я особисто працюю дуже давно і успішно. Більшість хлопців знаю з травня 22-го, бачила, як вони росли, вдосконалюються в управлінні безпілотниками і постійно продовжують навчатись. Хлопці реально дуже мотивовані, освічені. Та що говорити, наші інструктори регулярно радяться з пілотами і інженерами 63-ї. І ось у них з'явився Ляшко. Спочатку на нього придивлялась, потім думала, ну не виходить в людині з БПЛА, а може забезпеченням буде добре займатись. Потім стала уникати, а деколи відверто зна. Вважати, екс-нардеп міг би виділити трохи часу і розібратись хоча б в базових речах безпілотних технологій. Ну хоча б прослухати наш курс про застосування технологій в умовах війни на Прометеусі і перестати віддавати безглузді накази. Просити на існуючі засоби. Якщо не хочу вчитись, ну сидів би десь тихо в штабі, виїжджав пофоткатись в формі, посміхаючись би тоді трохи, але принаймні боєздатність підрозділу не підривав. Хлопці, які дуже ефективно і воюють, які випробовують найновіші рішення, які успішно отримують дуже складні ділянки, наразі абсолютно демотивовані. Кажуть, що якщо Ляшко призначить комбатом, то підуть з бригади. Так, одне прізвище, один колишній депутат може зруйнувати боєздатний підрозділ, а далі втрата позиції, втрата особового складу, захоплення міста. Звичайно, тісно працюючи 63-ї, ми у фонді не могли оминути нач БПС. Ми намагались з ним працювати. На прохання з ОСУ провести навчання в підрозділі, пробували запустити цей процес через нач БПС, як робимо це в інших бригадах. Спілкувались з паном Олегом, ніби навіть домовлялись про дати групи, направляли інструкторів, а потім виявили, що вони до навчань підрозділу Ляшку, що групи не сформовані, інструктори дарма приїхали. Плюнули ми на це і координуємось напряму з офіцерами, які за посадами нижче за нач БПС. Така ось партизанщина у бойовій бригаді. Дуже хочу вірити, що командування зреагує, збереже бригаду. Сам Ляшко з даними військових в коментарях до допису авторки навів на обстріл своїх позицій, аби отримати нагороди та відправитись в тил. Скоро буде ходити розповідати, який він герой. Тоді загинув цілий взвод. Нагадаємо, Олег Ляшко, охоронець, вперше опиняється в центрі. Нагадаємо, Олег Ляшко та його охоронець не вперше в центрі скандалу. Так, 19-му році вони стали фігурантами справи про напад на нардепа Андрія Героса. В 20-му році чоловік схожий на охоронця Ляшка під час дорожнього інциденту погрожував іншому водію пістолетом. Нагадаємо, що 2 роки тому Ляшко потрапив в ДТП, заявивши, що бики на 2 броньованих авто порушили правила дорожнього руху, поїхавши на червоне світло з включеними проблисковими маячками. Ними виявилися збушники, які повертались із фронту. У нашому автомобілі було 4 людей, 2 постраждалих. Мене і водія врятували подушки безпеки. Якби не вони, могло б бути набагато гірше. Повідомив Ляшко, який заявив, що їхній добровольчий підрозділ повертався з Чорнобиля. Він стверджує, що ще одна машина, яка порушила правила, втекла з місця ДТП, також виклав відео зняти після аварія. Під цим постом інтернет-користувачі влаштували жваву дискусію. Одні підтримували радикально Ляшка, інші критикували за піар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.